Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачне і оригінальне печиво з яблук. Беремо одне яйце, перемішуємо. Додаємо пакетик ванільного цукру та 70 грам звичайного. Перемішуємо. Додаємо 125 грам розтопленого масла і також перемішуємо. Далі з рецептом нам потрібно 125 грам йогурта без добавок. Можна замінити сметаною будь-якої жирності. Також просіюємо 350 грам борошна і 6 грам розпушувача. Та поступово додаємо до нашої маси. Перемішуємо лопаткою, а потім для зручності руками. Вимішуємо тісто. Тісто повинно бути легким і не липнути до рук. Далі беремо коврик і розкатуємо тісто. Підсипаємо трішки муки. Присипаємо мукою тісто і розкатуємо скалкою. Тісто треба розкатати до 5 мм. А далі нарізати квадратики, або якщо маєте таку формочку, як я, то це буде набагато простіше. Беремо противінь для запікання, стелимо пергамент і викладаємо наші форми. Далі нам потрібно 2 більших яблучка, чистимо його і нарізаємо квадратики. Беремо трішки масла, розтоплюємо. І тускуємо. Додаємо 2 столових ложки варення. Варення може бути будь-яке. Все, наша начинка готова. Кладемо начинку на одну сторону і закріплюємо, як показано на відео. Далі в розігріту духовку на 180 градусів випікаємо 15-20 хвилин. Присипаємо пудрою і смакуємо. Всім смачного!